70 саджанців і майже 1000 філіжанок кави. Такий результат благодійна акція «Обміняй каву на дерево». Ініціатор – одна з кав'ярень Дніпра. Протягом місяця люди купували напій, частину виручених грошей витратили на райські яблучка, які тепер ростимуть в Гагарін-парку. До висадки молодих дерев долучилася і наша Анастасія Вільхова. На годиннику 10-та, а в Гагарін-парку вже людно. Озброївшись лопатами та відрами, дніпряни, що протягом місяця купували каву в одній з кав'ярень Дніпра, тепер садять яблуні. Серед таких і Світлана. Щосуботу вона разом із коліжанками бігає набережною. І завітати до кав'ярні після тренувань – їхній маленький ритуал, каже жінка. А ми завжди після пробіжки п'ємо каву. У нас дуже багато дівчат, які бігають. І так сталося, що ми випили 20 чашок, і це було 2 дерева. Ми хочемо бігати по парку і насолоджуватись райськими яблуньками, які ми посадили. Отримав молодий саджанець і Євген. Хлопець вчиться на 3-му курсі Дніпровського національного університету. Разом із одногрупниками ходив до кав'ярні. І тепер факультет прикладної математики матиме і свою райську яблуньку. Хоч здається, що прикладна математика доволі далека від цього всього, але ми теж намагаємось захищати природу. Доєднався до акції і ректор ДНУ Сергій Оковитий. Каже, університету так сподобалась ця ініціатива, що студенти та викладачі випили кави аж на 7 саджанців. Воно посаджене, це моє ім'я дерево, близько до ректорату, до мого кабінету, тому я кожного дня можу на обідню перерву виходити і дивитися, як воно тут поживає. Якщо треба, то, звичайно, поливати. За тим, щоб дерева садили правильно, пильнували представники ботанічного саду. Допомагали містянам та давали практичні рекомендації. Сажається рослина таким чином, щоб знизу був пухкий ґрунт. І з боків, відповідно, потрібно притискувати, коли ви засипаєте землею, потрібно ущільнювати землю на краю, від краю ямки. Всередину краще всього взагалі не ставати. І полив відбувається тільки після того, як рослину вже посадили. Більш ніж сотня людей висаджувала іменні саджанці. Одні присвячували дерева улюбленій бабусі, інші – новонародженій дитині. Але головна мета акції – дати нове життя парку. Багато людей тут гуляє, віддихає, з дітками гуляє. Ну, хочеться щось добре зробити. Яблуньки – сорту роялті. Їх обрали за стійкістю до погодних умов. Навесні молоді деревця буятимуть рожевим забарвленням, а вже за рік можна буде навіть скуштувати перші плоди – маленькі рум'яні яблучка. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».